Привіт, мої котенята! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами розпакуємо ось такий от адвент-календар та зробимо ніжний святковий макіяж. Дуже швидкий, з мінімум засобів. Всіма засобами з адвент-календаря. Ну що, починаємо? Декілька штучок у нас ще не вивалилось. Та-дам! Дивіться, скільки тут всього класу. І так, що ми тільки що за адвент-календар розпакували? Що не скажу? А це був адвент-календар від Bell. Я думаю, ви знайомі з цим брендом. Це відомий польський виробник косметики. Вони є лідерами вже впродовж 30 років за популярністю та продажами на польському ринку. Ну і не тільки, і також виходять за межі Європи. Що мене особливо підкупило саме у цьому адвент-календарі, що він є гіпоалергенним, тому можна не хвилюватися. І ще один величезний плюс – це те, що вони не тестують нічого на тваринах. І їхня продукція здебільшого являється веганською. Цей календар поєднує в собі засоби для догляду, засоби для макіяжу та декілька корисних аксесуарів. У адвент-календарі було 24 віконечко, які я просто знищила. По ідеї, потрібно було відкривати одне віконечко в день аж до 24 грудня, до Різдва. Ну, але ж ви знаєте, в мене не може бути все так просто. І я дуже хотіла вже цим всім користуватися та поділитися з вами своїми враженнями. І так, давайте я буду вам трішки розповідати про кожен продукт, який входить в адвент-календар, і будемо одночасно робити ними ж макіяж. Зробимо якийсь такий легесенький світовий мейк. Перед тим, як приступити до самого макіяжу, я хочу нанести бальзам для губ. Це гіпоалергенний захисний бальзам з фільтром SPF 25. Надзвичайно приємна текстура і неймовірний аромат. Поки ми будемо наносити макіяж, він буде працювати на наших губках. Далі я знаходжу гіпоалергенний концентрат для стимуляції шкіри. Він дає такий сяючий ефект. І в його склад входять фруктові екстракти, кавуну та гранату. Наносимо його на шкіру. Мені подобається по центру пройтися. І ось так от пальчиками вбиваємо його в шкіру. Я думаю, ви одразу бачите різницю. Шкіра почала сяяти. Далі у нас гіпоалергенний зволожуючий гелевий люїн. Я його нанесу ось так от під очі. Ну і трішки по центру пройдуть, щоб освіжити наше обличчя. І зняти признаки втоми та стресу, які в нас зараз є. І так, далі у нас гіпоалергенна вирівнююча база. Її мені подобається нанести ось тут вже, на інші частини нашого обличчя. Зверніть увагу, що продукції потрібно зовсім-зовсім трішки. І вона дуже круто вирівнює тон шкіри. Я думаю, ви бачите, як виглядає шкіра, і завдяки ось цим малюточкам. Ми досить круто вирівняли тон шкіри, вона сяє. І як на мене, можна залишити все так і не використовувати коректор або тональний крем. Проте, якщо у вас є якісь недоліки або пишечки, можна скоригувати їх трішечки коректором. В принципі, мені ось так все подобається, я залишаю так і додавати більше не буду нічого. Далі у нас тут 4 ось такі от малюточки. Ну, дуже зручний формат брати їх з собою, наприклад, в дорогу або на роботу, щоб підправляти макіяж. І так, у нас тут є бронзер, пудра, рум'яна та хайлайтер. Давайте нанесемо з вами пудру. Я набираю зовсім трішки і прохожусь по центру обличчя для того, щоб не зробити його матовим, а просто щоб закріпити наші попередні слої макіяжу. Далі набираю бронзер та моделюємо ним обличчя. Дивіться, який гарний відтінок, ніжний, натуральний, дуже правильний відтінок для бронзеру і скульптору. Це ж має бути наша натуральна тінь, а не намальоване щось на щуці. Завжди старайтесь по контуру також трішки пройтись, ну щоб макіяж виглядав натуральним. Далі набираю зовсім трішки рум'ян і наносимо їх на наші яблучка. Типу ми вийшли на мороз і наші щічки такі зарум'янилися. Так, на носик також трішечки наносимо. На ті місця, які нас зазвичай червоні, коли ми виходимо на мороз. Або навпаки, коли розпарюємося. Ді шкіра виглядає досить натурально. І завершимо все дуже красивим хайлайтером. Ви лише подивіться, яке красиве сяєння він дає. Я люблю наносити також на носик і сюди, і трішечки над губою. Мені неймовірно сильно подобається, як він сяє. Далі переходимо до брівок. В адвент-календар входить навіть ось такий от класний пінцетик. Дуже точний, легко коректувати форму брівок. Особливо мені подобається те, що його форма така скошена. Він легко захоплює волосинку. Далі йде ось такий от гіпоалергенний автоматичний олівчик для брів. Погляньте, який тонесенький стержень. Ним дуже зручно ось так от штрихами заповнити брівки.
завдяки такому нанесенню вони будуть виглядати натуральними та пишними. Дивіться, я кінчик брівки роблю більш чіткою, а початок заповнюю штрихами. Далі я набираю хайлайтер і підрівнюю форму наших брівок. Наношу його під низ. Тоді у нас форма брівок виділяється і являється акцентом. І плюс хайлайтер в цій зоні дає такий собі святковий настрій. Далі трішки хайлайтеру наносимо на кутик ока. Ось тут і тут. Так як в адвент-календарі немає тіней, я зараз вам покажу, як можна зробити з того, що ми маємо, макіяж очей. Набрали бронзер і затемняємо кутик ока, розтушовуючи ось так от всередину. Тим самим моделюючи форму ока нашого. Це якби наша натуральна тінь. Можна залишити ось так, а можна ще трішки нашарувати, тоді відтінок буде темніший. Також легенько проходимося на нижній повіці. Далі набираємо ось так от пальчиком наш хайлайтер і наносимо його на повіку. Ось так виходить дуже ніжний святковий макіяж. Ну що скажете, як вам такий варіант використання бронзера і хайлайтера? Ще нічого не понятно. Далі в нас йде гіпоалергенний стійкий чорний олівчик. В нього дуже крутий насичений колір. І він класно розташовується. Можна ним зробити круту розташовану стрілку. Що ми з вами і зробимо. Так наносимо його вздовж лінії росту війок. Проводимо лінію, надаючи довжину нашій стрілочці. І трошки її розширяємо. Ось так. А далі кісточкою розташовуємо зовсім легесенько по краю. І ще трішки витягуємо стрілочку до скроні. Ось так, легенько-легенько, щоб лінія ставала все нейтральнішою. Трішки всередину заходимо. І тепер на іншому оці даємо направлення, затемняємо вздовж лінії росту війок і розширяємо. Ласкою кісточкою все розтушовуємо легесенько. Не спішіть, головне тут, і у вас точно вийде класна стрілка. Я вам скажу, ось так олівчиком робити стрілки набагато легше, ніж підводкою. Тут, якщо ви легесенько десь помилилися, можна розтушувати, а підводку вже ніяк не вийде. Далі у нас йде дві туші. Одна для інтенсивного потовщення та подовження. Вона дуже круто відкриває погляд. Її ми з вами нанесемо на верхні віки. Зараз нанесу на одне око і зрівняємо з віками на іншому. Погляньте, це один шар. І зараз нанесу ще один, тому що я люблю побільше вій. Я нанесла два шари. Ви бачите різницю? І давайте швидесенько нафарбуємо інше око. А друга туш у нас йде ось така. Дуже цікава у неї кісточка. Вона розрахована для точного нанесення. Я думаю, нею зручно профарбовувати саме ось тут середини віки та нижні. Дуже легко їх офарбувати і не замаститися. Плюс вона також робить їх дуже довгенькими та об'ємними. Я думаю, ви бачите вже різницю. Далі в набір входить три засоби для нігтів. Першеньке це ось така от сироватка, яка відновлює поверхню пошкодженого нігтя. Реально, якщо у вас слояться трішечки нігтів, вона дуже круто їх запечатує. У тебе що, в голові валетики? Ні, я в карти не граю. Пишіть, як це буде українською. І потім ви вже поверх неї наносите сам лак. І в набір входять два лаки. Ось такий от пудровий, дуже красивий нюдовий відтінок. Він в мене, до речі, зараз на нігтиках. І інший ось такий бордовий колір Марсала. Глибокий колір, мені він дуже подобається. Виглядає благородно. І мені здається, буде просто ідеальний на святкові дні. Далі в нас йде три аксесуари для волосся. Ось така от пов'язочка на голову. Ви мені у тіктоці написали, що це вушка Стіча. Дуже схожа на нього. Ручна штучка для того, щоб наносити макіяж. Або ще я люблю її одягати, як змиваю макіяж. Тоді і видно все обличчя, і волосечко не мокре, і ніякі засоби на нього не попадають. Ось така от крута резиночка, рожевенька. Дуже зручна, круто фіксує волосся. І ось така от неймовірна шпилька. Мені дуже подобається, як вона виглядає на волоссі. Ну що, як вам? Як на мене, буде дуже класним доповненням до образу, який ви зробите на Різдво або на Новий рік. Вона досить таки ніжно і елегантно виглядає. Далі у нас це ось такий от класний олівчик автоматичний для губ. Також дуже зручної форми. Так, давайте ним зробимо контур. Колір дуже класний, такий одночасно і нюдовий, і підкреслюючий колір губ. Залишайте поки що так. Далі іде ось такий от гіпоалергеновий тінт для губ. В такому крутому кольорі. Але не думайте, він не такий яскравий, як здається.
подивіться, зараз наносимо його в центр. Бачите, він також натурального відтінку. Він буде стійко триматись на ваших вустах. Ось цей олівчик і ось цей тінт – рецепт стійкого макіяжу губ на свято. Ви взагалі можете не хвилюватися, що десь кудись розтечеться чи переб'ється, чи ви будете щось їсти і воно з'їсться, тому що ось цей тінт тримається ось так, дивіться самі. Як бачите, взагалі нічого не перебивається, тому можна спокійно їсти. Далі є ще ось такий помпончик. Дуже миленький, дуже приємний. Таке, наче ви котика гладите. Це брелок, і його можна причепити, ну, де захочете. Далі йде ось така от штучка. Це такий собі пристрій для очищення кісточок зі спонжиком. Ви ось сюди додаєте мило або шампунь для кісточок. Ось так його напінюєте і потім вимиваєте на оцій поверхні. Завдяки ось такій от ребристій формі можна дуже легко проникнути до основи кісточки і вимити повністю. І ще одна штучка, яка йшла в нашому наборі. 24-та. Це ось такий от диск для пілінгу обличчя. Нанесли, наприклад, якусь пінку для обличчя і потерли ним. Дуже круто вимиває макіяж з пор та очищує шкіру. Ну що, ось так непомітно ми вже завершили макіяж і передивилися весь склад нашого адвент-календаря. Пишіть своє враження, що сподобалося з адвент-календаря. Як вам такий святковий макіяж? Досить ніжний і робиться надзвичайно легко і швидко. Якщо ви любите яскравіше, можна додати щось сюди накладних вій. Буде надзвичайно класно виглядати.